Шановні дніпряни і гості нашого міста, від імені великої когорти істориків Дніпра вітаю вас з нашим святом спільним. Ну і бажаю, щоб на цей день ви змогли отримати якнайбільше задоволень, але головне пам'ятати, що наше місто має давні традиції, в тому числі і святкування. За більше ніж 300 років нашої історії ми багато чого пережили. З часів козацьких, коли ще наше місто називалось Новий Кадак, ми маємо пам'ятати, що ми козацького роду, що наше місто засновано саме українськими козаками. Не забувати про це, пам'ятати їхні традиції і їхню волю до перемоги, їхню звитяжність. Дніпро нещодавно довів, що він справді місто-форпост, що він пам'ятає козацькі традиції, тому це якраз те, що робить нас тим, яким ми є. Також не варто забувати і наш імперський період часів Російської імперії, тому що в той час з'явилися і перші величні споруди нашого міста, кам'яні, які досі стоять, і фактично формувалася інфраструктура нашого міста. Не забувати наших видатних діячів, таких як Олександр Поль, Дмитро Єварницький, яких створювали фактично тут нам новий фактично простір. Також радянський період, тому що в цей час ми стали космічною столицею і всього Радянського фактичного Союзу, і України, і продовжуємо ці традиції долі, досі продовжувати. Ну і четвертий етап, етап незалежності, фактично, він має якби сумувати всі ті здобутки, які місто має за ці більше ніж 350 років історії, і не забувати їх, не забувати наших видатних діячів, не забувати, що наше місто одне з найбільших в Україні, і працювати на користь нашого міста –